Слава Богу, дорогі брати і сестри, дорога церква і всі присутні, хто мав таку чудову нагоду сьогодні перебувати в домі молитв. Є багато людей, які готові віддати великі кошти, щоб бодай тільки декілька хвилин перебувати в такому тісному сполученні, в живій атмосфері перед лицем нашого Господа, але не мають можливості. Є інша категорія людей, які звикли просто дивитися певні онлайн-трансляції. Це є добре, але краще будувати живу жертву, спілкування перед лицем нашого Господа. Ми дякуємо за те. Я хочу читати місця Божого Слова і разом із вами поділитися декілька думками із текста Божого Слова. Перше місце, яке бажаю прочитати, це Євангелиста Луки, і з 8 розділу, і з 18 віршу. Євангелист Лука 8:18. Тож пильнуйте, як слухаєте, бо хто має, то дасться йому, хто ж не має, забереться від нього і те, що здається йому, ніби має. Дуже важливо для нас, християн, розуміти, чому ми сьогодні є на цьому місці. Одна із основних цілей – те для того, щоб почути в мій дух, що сьогодні хоче проговорити мій Господь для мене. Дуже багато людей, вони вдають, що вони багато що мають. Але коли вони відхиляють своє вухо від слухання Божого Слова, то що робить Бог? Він відхиляє своє вухо, коли вони кличуть до нього. І тому дуже важливо сьогодні чути Боже Слово, на якому збудовані, створені віки. Слово Боже, воно має особливу голосову хвилю, в якій акумулюється енергія, і та енергія робить особливі дії. Був момент, коли Бог сказав слово, коли нічого не було, земля була безвидною і пустою. І Він сказав своє слово, і сила Його слова, воно звершувала певну дію для того, щоб ми сьогодні бачили своїм фізичним оком те, що був момент колись було невидим. Я сьогодні хочу швиденько ділитися на таку тему. Чудеса і знамена без Слова Божого не приводять людей до віри. Чудеса і знамена без Слова Божого не приводять людей до віри. І читаю декілька підряд текстів Божого Слова, які записані Євангелиста Матфія, із 12 розділу, із 38 віршу і нижче. Тоді дехто із книжників та фарисеїв озвались до нього і сказали: «Учителю, хочемо побачити ознаку від тебе». А Ісус відповів їм: «Рід лукавий і перелюбний шукає ознаки, та ознаки йому не дадуть, окрім ознаки пророка Іони. Як Іона перебував у середині китовій 3 дні і 3 ночі, так Син людський у середині землі». Євангелист Матфій, 16 розділ, із першого віршу. «І підійшли фарисеї та садукеї, і, випробовуючи, просили його показати ознаку їм із неба. А він відповів і промовив до них: ви з вечора кажете, буде погода, червоніє бо небо. А ранком сьогодні негода, червоніє бо небо похмуре. Розпізнавати небесне обличчя ви вмієте, ознак часу ж не можете». Євангелист Матвій з 24 глави із 24 віршу. «Бо постануть хрести неправдиві і неправдиві пророки, і будуть чинити великі ознаки та чуда, щоб звести б
коли б можна і вибраних. І 1 Петра із 4 розділу, 1 Тимофія 4:1 записано такими словами. А Дух ясно говорить, що від віри відступляться дехто в останні часи, ті, хто слухає духів підступних і наук демонів. Ось на цих текстах я хотів би швиденько пороздумувати разом із вами. Ознаки, чудеса і знамена без Слова Божого не ведуть людини до віри. І ось пристали дві категорії людей. То було книжники і фарисеї. І ось вони пристали і говорять до Христа, кажуть: учителю, хочемо бачити ознаку від тебе. І Христос говорить до них, що вам не дасться жодної ознаки, окрім тієї, що відбулася. І звертається для них в досить відому історичну подію. Книжники – це ті люди, які досліджували, переписували власноруч. Вони особливо звертали увагу на певні деталі, які Бог діяв в житті ізраїльського народу. Фарисеї – це були особливо набожні люди, які демонстрували свою побожність в різних сферах свого життя. І тут Христос говорить, каже: хіба ж ви не знаєте? Ось то є найбільша ознака. І та ознака, вона показує на Ісуса Христа, якому потрібно бути всередині землі 3 дні і 3 ночі. Це вказувало на ту жертву, якою прийшов Христос, щоб набути, щоб привернути людей до себе через віру в їхньому житті. Без віри Богу догодити неможливо. Без віри, не без ознак, не без чудес, не без знамен, але без віри Богу догодити неможливо. Коли свого часу Іона представ в городі Ниневія, він не розповідав, яке чудо він пережив. Він не розповідав людям, що він 3 дні перебував всередині кита, і ось він ділився цією надзвичайною подією. Він про це не говорив. Але він говорив, каже, що це 40 днів, і Ниневія буде що? Розрушена. Але є слово, яке Господь післав для вашого спасіння. І якщо ви в те слово повірите, то те слово збереже ваше життя. І дослухався цар, і дав наказа, і благодаря ось тому наказу скористалися милістю від Господа. І знову пройшов невеликий період часу, і знову предстала ця сама категорія людей. І, каже, підійшли фарисеї і саддукеї і, випробовуючи, просили його показати ознаку їм із неба. Вони хотіли побачити щось надзвичайне, не те, що відбувається на землі, але щоб прямо з неба, і вони готові були щось продемонструвати своє. І Христос, звертаючи до них, говорить, каже, промовив до них: ви з вечора кажете, буде погода. Дивитеся на небо і каже, червоніє, бо небо. А ранком дивитеся знову на те саме небо, яке червоніє і похмуре стає. І кажете, що буде ось так, що ви передбачаєте. І Христос, каже, говорить, розпізнати лице небесне обличчя ви вмієте, а ознаки часу ж не можете. Ви знаєте, саме про ознаки або періоду часу говорив пророк Даниїл. І ці люди, вони знали, що саме в тому часі має прийти той, хто має вибавити, той, хто має прийти з неба, той, хто має стати особливим чудом в житті кожного, хто повірує в нього. І вони, ці факти, вони ігнорували. І тоді Христос, коли говорить до людей, до тих, які слідували за ним, і говорить, що наступить ось така година або такий час. Він розповідає про те, що ті, хто не розпізнали часу,
Не розпізнали тієї ознаки, в якій мав відкритися Христос для тих, хто полюбить Його явлення. І Він говорить, каже в 24 розділі, бо постануть, каже, хрести неправдиві і неправдиві пророки, і будуть чинити великі ознаки та чуда, що бодай звести навіть вибраних. Чуєте? Є місця, де говорять, що вони навіть зможуть звести огонь з неба, щоб показати, якою силою вони діють, якою силою вони користуються, для того, щоб відволікти епіцентр уваги в того, хто дарував нам життя. Як є важливо в нашому християнському житті розібратися джерело сили, якою діє одна чи інша особа, для того, щоб я отримав бодай якесь видужання, вздоровлення, прощення і так далі. Звернемося в Старий Заповіт, в якому свого часу Бог до раба Моїсея, даруючи повеління, щоб вивів народ ізраїльський. І ось багато речей Бог давав як настанову для Мойсея. І ось являється Мойсей перед фараоном і робить певні чуда. І каже 7 розділ із 20-го віршу. І Мойсей та Аарон зробили так, як наказав був Господь. І підняв він палицю й ударив воду, що в річці, на очах фараона і на очах його рабів. І змінилася вода, що в річці, на кров. А риби, що в річці, погинули. І засмерділася річка, і не могли єгиптяни пити воду з річки. І була кров у всім єгипетським краї. І так само зробили єгипетські чарівники своїми чарами. І стало запеклим фараонове серце, і він не послухався їх, як говорив був Господь. І коли ми читаємо в певній багато мірі, коли Мойсей виявляв певні чудеса і знамена, і подібно робили ось ці чаклуни або своїми чарами. Але через що Боже Слово сьогодні зосереджує, як є важливо розуміти джерело певного знамена або чуда. Через знамено і чудо люди не отримують спасіння. Але всякий, що хто увірує, буде мати життя вічне. Ви знаєте, коли Мойсей розповідав про сильного Бога, він не говорив, що коли ви побачите чудо, ви зможете повірити. Але він говорив, каже, коли ви будете дивитися на того шеста або на того змія, і вірою будете торкатися ось того, що сказав був Господь, ви будете бачити чудо в своєму житті. Є нормально, коли християнин, він вірою досягає того, що обіцяв Господь через своє слово, і бачить чудо в своєму житті. Це є нормально. Сам Христос говорив до учнів своїх, що вас будуть супроводжувати, не випереджувати, а супроводжувати чудеса і знамена. Прийшов Христос після свого воскресіння і явився своїм учням, і не було Хоми. І звертається Хома, прийшовши, і кажуть, ми бачили Господа. Це записано євангелиста Івана в 20 розділі, в 29 тексті. Євангелиста Івана 20-29. І тут говориться про те, що коли не було Хоми, а пізніше Хома прийшов, і він говорить, каже, що я не повірю. Я, каже, не повірю, поки не побачу, поки не явиться переді мною Христос для того, щоб я міг переконатися в тому. І говориться такими словами. Каже, а Хома відповів і сказав, з 27-го взяв. Потім каже Хомі, простягни свого пальця сюди, та на руки мої подивись. Простягни свою руку і вклади до боку мого. І не будь ти невіруючий, але віруючий. А Хома відповів і сказав йому, Господь мій і Бог мій. Промовляє до нього Ісус. Тому вірував ти, що побачив мене. Блаженні, що не бачили і увірували. Блаженні, що не бачили, а увірували.
І свого часу апостол Павло в 2 Коринтян з 5 розділу 7 текстом говорить такі слова: «Бо ходимо вірою, а не видінням». Коли ми бачимо певні речі, певні дії, нам не потрібно вже вірити, ми бачимо все це. Ми бачимо, і те, що ми бачимо в нього, те, що він показує для нас, необхідність є наша фіксувати і звіряти. Те, що сьогодні багато джерел пропонує для нас, і кажеться, що ось те чудо чи інше, воно є так близько до того, про що говорив Христос. Але коли приглянутися досить добре, ми можемо виявити, що воно є далеко не те, про що говорив Христос свого часу. Одного разу, коли навідали апостоли одне місто в Дії святих апостолів, у 8 розділі, і в тому місті покаявся був один вовк на ім'я Симон. І коли той Симон, який покаявся і пристав, зачитаємо 8:9, Дії святих апостолів 8:9, був один чоловік на ім'я йому Симон, що до того в цім місті займався ворожбитством та дурив самарійський народ, видаючи себе за якогось великого. Його слухали всі, від найменшого аж до найбільшого, кажучи, він сила Божа, що зветься велика. Його ж слухалися, бо він їх довший час дивував ворожбитством. Та коли йняли віри Пилипові, що благовістив про Боже царство і ім'я Ісуса Христа, чоловіки й жінки охрестилися. Увірував навіть сам Симон і, охрестившись, тримався Пилипа. А бачивши чуда й знамена великі, він дуже дивувався. Як зачули ж апостоли, які в Єрусалимі були, що Боже Слово прийняли Самарія, то послали до них Петра та Івана. А вони, як прийшли, помолились за них, щоб Духа Святого вони прийняли, бо ще ні на одного з них він не сходив. А були вони тільки охрещені в ім'я Господа Ісуса. Тоді на них руки поклали і прийняли вони Духа Святого. Як побачив же Симон, що через накладання апостольських рук Святий Дух подається, то приніс він їм гроші. І сказав: дайте й мені таку владу, щоб той, на кого покладу свої руки, одержав би Духа Святого. Та промовив до нього Петро: нехай згине з тобою те срібло твоє, бо ти думав набути дар Божий за гроші. У цім ділі нема тобі частки ні уділі, бо серце твоє перед Богом неслушне. До цього часу Симон Вовк, який видавав себе за когось великого, всі люди дивувалися тими чарами, які він розповсюджував у Самарії. І каже, що його слухали і рахували, що він сила Божа, що зветься велика. Але коли прийшов Филип і почав звіщати про джерело справжньої сили, про те, що може змінити майбутність Самарії, і коли Симон Вовк, він дослухався про ті великі речі, які говорив Филип, і він прийшов для того, щоб пристати до тієї категорії людей. Але прийшли учні, як зачули, прийшли до Самарії Петро і Іван, і вони почали молитися. І під час молитви, коли покладали руки, Дух Божий сходив. І люди переживали силу Божої благодаті. Це було непорівняно те, що робив ось цей Симон Вовк. То було абсолютно краплею в очах те, що люди думали, що це є сила, бо щось велике, надзвичайне. Але коли вони пережили справжнє джерело сили Божої, то вони дивилися на того Симона як на бідного, як той, який щось потребує, а не може досягнути. І коли він прийшов і думав, що через певні фінансові досягнення він може купити для себе це. І апостол Петро, він чітко каже, що ось ті кошти, за які ти забажав, щоб купити дара, каже, і сказав, та промовив до нього Петро: нехай згине з тобою те срібло твоє, бо ти думав набути дар Божий за гроші. Дорогі мої брати і сестри,
дуже є важливо зрозуміти, через яке джерело сьогодні я користаюсь, щоб отримати певне вздоровлення, щоб отримати певні благословіння і багато чого іншого. Дуже багато сьогодні є в житті людей, які використовують Боже Слово і діють від імені Господнього. Але ми коли читаємо Матфія 7 розділ 21 вірше, там говориться, коли прийшли люди, предстали перед лицем Господнім, він каже, що відійдіть від мене, я ніколи не знав вас. І вони говорять, каже, що не твоїм чи іменем ми чудеса робили, знамена, багато що. А він каже, я ніколи не знав вас. Але люди, які тримаються вірою за Господа, вони бачать в житті своєму чудеса. Свого часу Боже Слово говорить, що ізраїльський народ, вони ходили за Господом, але не сполучилася їхня віра з тим почутим Божим Словом і тому не принесла користі. Давайте швиденько прочитаємо післання до євреїв із 3 розділу і післання до євреїв, 3 розділ із 7 віршу. Тому-то, як каже Дух Святий, сьогодні, як голос Його ви почуєте, не робіть затверділими ваших сердець, як під час нарікань за дня випробування на пустині, де мене випробовували отці ваші, мене випробовували і бачили працю мою 40 років. Через це я розгнівався був на той рід і сказав, постійно вони блудять серцем, вони не пізнали доріг моїх. Бачили чудеса, дорогі мої брати і сестри. Чи не чудо, коли вночі серед ночі явився ось в стовбі вогненому ось такий і веде Ізраїля? Чи це не була ознака для Ізраїля? Чи стовп із хмари, який вів їх, чи це не було ознакою? Але очевидно, що було щось багато більше, про що говорив Господь. Він говорив до них слово, яке мало сполучитися з їхньою вірою для того, щоб принести плід. Але їхнє серце було що? Затверділе. Читаємо євангелиста Матфія візьмемо навіть Марка із 8 розділу, із 17 віршу. Це подія, коли люди були очевидцями або були тими, які були дотичні до Божих чудес, до Божої справи. Коли сам Христос годував перший раз 5 тисяч, а другий раз 4 тисячі людей. Вони бачили, коли Христос брав ось той хліб і ті риби і переломлював, і давав для учнів, і учні розносили, і бачили це чудо, як множився хліб. Вони були очевидцями цього. Але закінчилася справа. І Христос говорить, каже, відправтесь на той бік. І вони відправилися. І ось коли вони відправилися, 8:17 Марка говорить такі слова. Коли вони відправилися на ту сторону, сам Христос прийшов і сів в їхню лодку, говорить такими словами. А Ісус, знавши те, навіть 16-то візьмемо, вони ж міркували і казали один до одного, що хліба не мають вони. А Ісус, знавши те, промовляє до них, чого ви міркуєте, що хліба не маєте? Чи ви ще не знаєте і не розумієте? Чи ще маєте серце своє затверділе? Бачили, що тільки в руках їхніх, якими вони розносили, бачили чудо, знамено, являлася слава Господня, все це бачили. Сіли до лодки і знову зажурилися, ми знову не взяли хліба з собою. І Христос бачить їхнє серце. Каже, чому ваше серце? Воно є затверділим, неспосібним прийняти. І коли ми читаємо Марка 6 розділ із 52 віршу, коли Христос знову звертається до них, каже, і війшов з 51-го, і війшов він у човен до них, і вітер затих. А вони здивувалися дуже в собі, бо не розуміли чуда про хліби, бо серце їхнє було затверділе. Не розуміли чуда,
бо серце їхнє було затверділо. Дорогі брати і сестри, багато чудес і знамен бачили учні, коли були з Христом. Але коли все відбулося, і після славного Його воскресіння двоє учнів йдуть в Емаус і роздумують між собою те, що трапилося. І пристає до них Христос, і має з ними співбесіду. І коли Він з ними говорив Боже Слово, відкрилося розуміння Писання. І виключно тоді вони побігли і сповістили, що вони бачили Ісуса Христа Воскресшого. Саме в тому місці, коли був Хома, і він каже, я не повірю, коли не побачу. І Христос через декілька днів знову являється, щоб підбадьорити віру Хоми. Затверділим серце. Чуєте? Свого часу Мойсей посилає 12 післанців в обітовану землю. Для того, щоб вони вигляділи ту землю, подивилися усі її красу її, усі її деталі, все, що там знаходиться. 12 ходило. Але 10 серед них були люди, які мали затверділе серце. Вони те слово, яке сказав Бог для Мойсея, щоб Мойсей вказав для них, вони його по дорозі йшли і не роздумували про те, що вони мають. І коли вони прийшли, вони дивляться на ту землю. Вони дивляться на жителів цієї землі. Вони бачать, що це люди, які високорослі є. Вони бачать приємні, гарні місця, але мають страх. І дивиться двоє людей, Ісус Навин і Калев. Вони йдуть і дивляться на те, що Бог обіцяв дати для них саме. І вони ходять немов по своїй власності і переживають особливе благословіння, тому що Бог сказав те слово, і те слово привело їх, і те слово, яке Бог сказав через Мойсея для них, вони розчинили вірою. Вони повірили, що саме те місце, яке Бог сказав, воно буде їхнє місце. В доказ вони взяли кість винограду і принесли. І ви знаєте, коли вони прийшли і розповідали тих 10 соглядатаїв, вони прийшли і говорять, що ні, те місце, воно є дуже гарне, дуже прекрасне. Але люди, які там, ми проти них виглядаємо, як саранча. І коли побачив Ісус Навин і Калев, що народ, він прийшов ось таку суматоху, готові були знову повертатися до Єгипту. Він говорить, що Бог, якому ми служимо, він дивився очима віри не в те, що він бачив, але те, що було невидиме, але Бог сказав через своє слово. Вони дивилися в те, як досягнення. Повірте, каже, брати мої, що Бог дасть нам ту землю. І за те, що вони не повірили, вони не війшли в обітовану землю за їхнє невірство. Закам'яніле серце не сприйняло Божого Слова, в якому є сила, щоб перемогти бодай жодний народ, який Бог обіцяв, і заволодіти тією землею. Читаю останнє місце Євреям, післання до Євреїв, з 11 розділу, із 1 віршу. А віра – то підстава сподіваного, доказ небаченого, бо нею засвідчені старші були. Вірою ми розуміємо, що віки Словом Божим збудовані так, що з невидимого сталося видиме. Вірою. Дорогі мої брати і сестри, був момент, коли сталася велика трагедія в сім'ї Марфи, Марії і Лазара. Вони кликали Христа, і пройшов трошки часу, Христос прийшов до них. Марта побігла назустріч і говорить, каже, о, якби ти був тут, не сталося б такого лиха, не відбулося б того. Вона прийшла, і Христос прийшов, і Марія прийшла, пристала. І Христос дає повеління, каже, відваліть камінь. І як факт, Марфа говорить, що вже довгий час знаходиться, вже розлагається його тіло, вже має запах. І Христос звертається, каже, Марта, якщо будеш вірувати, то побачиш славу Божу. Не навпаки чудо, віра і слава. Але є певна послідовність. Якщо будеш вірувати, побачиш славу Божу. І Христос віддав подяку і звертається словом, яке акумулює в собі велику силу. Каже, Лазар, вийди вон.
І ніщо не змогло встояти. Перед Божим Словом ніщо не змогло встояти, тому що Він є життя. Він сказав, я є воскресіння і життя. І хто вірує в мене, буде мати життя. Дорогі брати, сестри, віра – то є підстава. Я знаю, що ми, зібравшись на цьому місці, ми є віруючими людьми. Боже Слово говорить, каже, що вірою створені віки. Ми віримо. Був момент, коли все це, що ми бачимо сьогодні, не було видимим. Але пройшов Божа дія, Бог сказав своє слово, і ми сьогодні це бачимо видимо. Я вірю так само точно в те, що те, що ми сьогодні не бачимо, те місце, де є художником і архітектором сам Господь, ми його сьогодні не бачимо, але ми вірою пізнаємо, що прийде час, і те, що я сьогодні не бачу, воно стане для мене видимим, актуальним. І я зможу сказати, як свого часу сказав Іов, а я знаю, мої очі побачать того, в кого я увірував. Мої очі, ні очі другого. Дорогий друже, брате, сестро, можливо, ти сьогодні десь забідкався в своєму слідуванні за Господом і дуже часто думаєш, чому не відбувається в моєму житті певних чудес, надзвичайних обставин. Але достатньо є Божого Слова, щоби повірити в те, що твоє життя може змінитися, твоє насліддя може змінитися, твоя праця, яку ти робиш, вона буде благословенна, коли ти будеш вірити в те, що сказав Господь. Давайте ми схилимося в сердечній молитві і подякуємо за вічне Євангеліє, в якому є сила Божа для спасіння, хто вірує. Спочатку юдеям, а потім і геленам. Хай Боже ім'я буде прославлене. Амінь. Молимось. Отець Небесний, ми є Тобі безмежно вдячні. Ми дякуємо Тебе за Твоє живе, діяльне Слово, через яке сьогодні Ти зрощуєш нашу віру, Господь. Ми дякуємо Тебе за те, що Ти привідкриваєш свої обітниці, Господь. Ми дякуємо Тебе за те, що Ти дозволяєш нам сьогодні вірою подорожувати по тих місцях, які Ти приготовив для нас. Ми дякуємо Тебе, Авва, Отче, кербелегіс карамана файзе, о гербала кінтураме, гурміс каламана штайзе, лендура балаглейзе, іскаламен, Дух Божий. Ти є незмінний, Господь. Ти вчора, сьогодні і повіки той самий. Твоя праця відновити народ Твій, щоб їхнє серце, Господь, воно було повноцінно віддано Тобі, Господь. Щоб їхнє серце не було закаменілим, Господь. Ми віримо, що так, як Дух Божий ширяв над поверхнею землі, Він сьогодні може зайняти мою храмину, відновити її, реставрувати її і дарувати нові почуття у Христі Ісусі. Щоб ми не ходили те, що тільки бачимо, переконалися, але в невидимому, Господь, довіряли Тобі, що прийде той день, і все те, що Ти залишив у Твоєму Слові, Господь, воно збудеться, Господь. Ми дякуємо Тебе, ми віримо в те, але так хочеться, Господь, щоб те Слово, яке ми сьогодні чуємо, воно даремно не проходить. Але Ти посилаєш, і так як дощ і сніг, який падає на землю і напояє, робить і спосібною родити. Так Твоє Слово, коли попадає в нашу почву сердечну, воно приносить плід свій, Господь. І ми дякуємо Тебе за те. Даруй, ми знаємо, що воно виконається обов'язково. Але як буде печально спостерігати, коли воно інде виконається, а не в моїй долі, не в моєму житті. Я сьогодні є той слухач, який прийшов на це місце, щоб поповнити, тому що Ти сказав, що ті, хто слухає Твоє Слово, тому додасться. А ті, хто не слухає, але думає щось мати, відніметься й те, що думає Господь. Ми так хочемо сьогодні, Господи, користуватися тим благословінням, яке належить по праву для церкви Твоєї, народу, дітей Твоїх. Допоможи Ти нам, Господь. Даруй, щоб Твоє Слово було актуальне, Господь. Тому що Ти сказав, що Дух ясно говорить, що в останні часи повстане багато людей, які схочуть відвести від чистоти Твого Слова, бодай якимись ознаками, знаменами, надзвичайними обставинами. Але немає більшого чуда, яке звершив Ти, помінявши наше життя плотяне, зробивши нас новим творінням в Христі Ісусі.
Це є наше особисте свідоцтво. Дух Твій Святий свідчить Духу нашому, що ми є діти Божі. Але ще не відкрило, тільки те відбудеться, Господь. Що коли, Господи, Ти відкрився, ми будемо подібними, Господь, до Тебе. Дякуємо Тебе, Господь. Дякуємо Тебе за чудові дні життя, в яких Ти дозволяєш нам користуватись Твоїм благополуччям. Прослався Ти, Господи, в нашому житті. Даруй нам, Господи Боже, споживати ту їжу, Господь, якою Ти сьогодні, Господи, хочеш, щоб наш духовний чоловік вирос в повноту віри. Ми просимо це в ім'я Твоє для нашого збудування і для Твоєї слави. Тобі хвала по віки вічні. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у випробування, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава повіки. Амінь.